дівчинка, не хтували її. От така традиція, якщо умовно кажучи, перейшла надалі. Але знаєш, той момент, коли рік іде передвиборчі, можливо, це передвиборча гонка ще актуальна. Тож ми не знаємо. Здається, що це до принципі мараз. Одна справа, що да, нові ЛДНР і ті, і інші не хочуть підкорятися і не визнають чинну владу. А це, ну знаємо, має дуже погані наслідки. Ну, мені цікаво, те, що мені знаєш, що цікаво. Біля каміну, здається, там ще собаку брали до кадру, вони разом. Ну, Порошенко сидів, використовує всю свою підтримку, в принципі. А хіба закону в ефірі сте своїм близьким і переглянути ті чи інші телепрограми? Що цікаво дивилися українці в перші дні? Власно, це подобався показова підбірка російський блакитний вогник. Але секундочку, в принципі, якщо говорити про інтерв'ю Дудя і Птушкіна, Дудь дуже гарно зробив. У нього і на початку інтерв'ю було написано, що Луганська Україна, там спілкувалися українською мовою, і тут дивилися просто люди. В принципі, не чекав без дзвінка, да? Вони дзвонили, вони дивилися, порівнювали